Влада повністю відмовилася від своєї головної функції та обов'язку – забезпечувати соціальний захист та гарантувати гідний рівень життя своїх громадян, навіть у той час, коли держава переживає не найкращі часи. Про це під час виступу у парламенті заявив один з лідерів фракції «Опозиційний блок» Олександр Вілкул. Влада розпочала та просуває провальні економічні реформи, які насправді перетворились на соціальні експерименти. Влада своєю безграмотністю, своєю економічною політикою привела до багатократного зростання комунальних тарифів. В Україні рівень безробіття стрімко росте та стрімко падають реальні доходи громадян. Хто б там що не говорив у уряді про підвищення мінімальної зарплати та пенсії. Все це стрімко з'їдає інфляція та зростання цін. Зокрема, Олександр Вілкул звинуватив уряд у повному відстороненні від функцій нагляду та контролю за тим, що відбувається на ринку продовольчих товарів та продуктів харчування, зазначивши, що найбільш болісно зростання цін на ці групи товарів вдарило по найменш захищеним українським громадянам. Маючи багато зустрічей з людьми з різних міст та регіонів, мушу зазначити, що деякі продукти, які ще 5 років тому були невід'ємною частиною столу більшості громадян України, сьогодні поступово перетворюються на розкіш. Початок 2018 року показав, що навіть у порівнянні з початком минулого року такі продукти, як м'ясо, яйця, вершкове масло, сир та багато інших подорожчали більш ніж на 30, а по деяких позиціях навіть в половину від минулорічної ціни. Ціни дуже виросли. Якщо наша сім'я раніше дозволяла себе купувати, допустимо, твердий сир, то зараз ми цього не робимо. Якщо б ціни були б менше, був би і раціон. Багаче, більше, різнообразні. Я вже не рахую, наскільки воно що росте. Це постійна економія, зараз ще більше. Викручуватися приходиться. Більше на картошку, на вермішель. Народний депутат від опозиційного блоку закликав владу терміново взяти ситуацію на продовольчому ринку під контроль. Як сьогодні необхідний мораторій на підвищення комунальних тарифів, так вкрай необхідна жорстка політика уряду, направлена на стримування цін на продукти, харчування і недопущення їх подальшого зростання. Почніть робити свою роботу, панове депутати, міністри та чиновники, або поступіться місцем тим, хто на відміну від вас знає, як подолати проблеми. Зазначимо, що за даними Держкомстату, ціни на продукти харчування за минулий рік зросли на 13,4%. Але якщо подивитися на зростання по окремих категоріях, побачимо, що, наприклад, вартість свинини зросла на 50%, молоко на 42%, яєць на 29%, вершкового масла на 27%. Таким чином, на середню зарплатню можна придбати набагато менше товарів щоденного вжитку. Олександр Хрищенко, Борис Торохтій, «Цей день».